Вітання, Україна, місто Бахмут, 6 січня. Друзі, наразі ситуація, яка склалась в місті Бахмут, дуже складна. За минулу і позаминулу добу просто маси піхоти, артилерійського вогню, Мордор лізе, намагається прорвати наші позиції. На деяких напрямках, там на 50-100 метрів їм вдалося просунутися. Просто такі... пристрелюються. Колосальні маси піхоти. І дуже, мабуть, багато БК підвезли. Тривають постійні штурми, атаки. Лінія оборони в таких надлюдських умовах тримається, місто стоїть. Але, друзі, хотілося б зазначити, що ЗСУ робить все можливе і неможливе для того, щоб втримати місто і Бахмут, щоб був українським. Але для цього ЗСУ, мабуть, потрібна якась допомога. Ті же майвіки, які коригують вогонь переднього краю, танки, артилерію, міномети, і за які наш міністр Резніков сказав, що вони не потрібні, так от, ну, я не знаю, навіть. Пристрелюється. Друзі, трошки в нас стрім перервався, деякі товариші не дають довести. Так от, пане Резніков, можливо, вам не докладували, але майвіки на даний час... Майвік 3. Вони як і розвідувальні, як і ударні БПЛА, мабуть, саму основну роль виконують. І це в основному волонтерські. Дуже б хотілося, щоб ми централізовано закупали їх для Збройних сил на той час, поки будуть, скажімо так, матрикси, аутели і більш серйозніші види БПЛА. Брат Колумб, скажи пару слів про установки в Бахмуті. Установка зараз складна, орки, не дивлячись про те, що казали, що не будуть вони стріляти, стріляють в повний зріст, намагаються атакувати, але поки що в них нічого не виходить. Я думаю, що так буде і далі. Слава Україні! Героям слава! Друзі, насправді обстановка тяжка і ну, це все не так просто, як в TikTok і як із відео. Але Збройні Сили роблять все можливе. І навіть, мабуть, неможливо в даній ситуації. Хочеться багато чого сказати, але не можу. Я думаю, що ситуація виправиться. Ви не будьте байдужими, допомагайте Збройним силам. А ми будемо просто робити свою роботу. Тому що так треба для України. Слава нації! Смерть ворогам!